Всім привіт! Мій велик зробили. Оце таке світло зробила, я їду, воно мігає. Коротше, поміняли цепь. Там штирьок оце між педалями замінили. Ну, бачите, сідло вже злазить. Щоб скористатися з платної лазенки, то ли це платно, щоб не платити. Ось такою штукою потикав. І все. Всім привіт. Я червона, як буряк. Тому що сьогодні я приїхала. Коротше, нормально так собі їздила, а потім впало замовлення 10 кілометрів. Ну, виходить, що до реставрації, ну, до Старбакса 8 кілометрів, але ще 2 кілометри до клієнтки. І я пишу підтримку, а вони кажуть, що якщо 8 кілометрів, то мусиш їхати. То якщо 9, то вже знімають. Але у мене такий велосипед слабий. Я, коротше, звісно, з'їздила. Ну, що я повинна була робити. Але мій велик опять здох. Я вбита, як кінь. Бо я ще мусила виїхати назад оттуда. Автобуси забиті, якби люди, ну... Якби вже не було безвихідь був, то ясно, що я просилась би в автобус. Ну, а так ще трохи їхала, то вже до кінця як доїжджала, то я вже просто в уматі була. Ось зараз прийшла, заставилась помитися, бо мене трясло. Ну, колотило реально мене. Я думаю, що від перенагрузки, від холодного воздуха треба... теплу куртку вдягати. Коротше, я поїла трохи, випила таблетку обезболюючу. І оце зарилась, тому що потрясує. Зараз таблетка подіє, ну і должно бути легше. Це, звісно, капець, що так от приходиться мотати. Я не проти. Але у мене такий велик, він просто не дав ради. А там ще через під мостом, коротше, в горку. Я просто слажу з того велика, йду пішком. Коротше, це капець. Це наїлась, чай попила, помилась гарячущою водою. Попарила ноги, що буду парити. І, коротше, попила чаю. Випила таблетку, взяла конфету і лежу така, і ноги гудуть. Це капець. Ви знаєте, це важка праця. Це тільки такі, як я, можуть працювати тут. Тому що друга людина просто... Ну, по-перше, на такому велике... Може, ніхто б не поїхав. Я щось подумала, ну що там, я проїду туди-сюди, 2-3 кілометри. А тут фігак тобі 8 кілометрів. Так та жінка задовбала чекати уже свою кофу. Я по-одеськи говорю. Заказала в Старбаксі холодну каву. Вона вже просто з такими глазами вийшла. Думаю, нічого собі, час 10 кофе доставляють. Короче, через мост там едешь за закоулками, ну, типа под мостом, и так, короче, и там всякие болота, шо попало. И я еду, думаю, блин, потом назад еду, и какие-то мужики, я думаю, вот чего ему тут ходить? Ладно, я еду, то я быстрее на педали. Уже под конец просто и шла, и ехала, как вот та лошадь, шо? Пока твоя лошадь. Раз, два, три, чотири. Ти на двох ногах. Раз, два, так і я. Поки мій велосипед круть, то я на двох ногах. Раз, два, раз, два.
Короче, я надеюсь, что со мной все будет хорошо, потому что бронхи трохи нахватались воздуха холодного. Уже должна прийти та маска на лицо, чтобы закрывать от ветра. Ну и да, надо велосипед. Як мені там коментарі пишуть, що треба нормальний велик. Вони ж не хочуть давати, бо їх все зайнято. Електричні зайняті. На електричні будь-який дурак може. Ну, коротше, не знаю, на завтра пишу, віддам зміну. Там є типа група в телеграмі, що віддам зміну. Не знаю, там багато щось віддам, віддам. Наверное, всех погнала, фиг знает куда, уже лапы просто не тянуть. Короче, как-то так. Сейчас как-то отогреюсь, мне там еще трохи борща и с работы принесла. Подогрею, поем и ноги попарю, чая попью. Сахара нема, но хоть есть клюква там. Хорошо, что взяла, она полезная. Короче, такие то пироги, такие то обезбашенные люди есть, такие как я. Ни одна нормальная, приличная женщина вот с такой фигней бы не страдала. Нашла бы кого-нибудь мужика, оленя, еленя, и крутила в его. Ходила бы на фитнес, на танцы, а не на велике, как пацан. Бо 100 килограмм нажрала там. Кав'ярні. Там даже воздух жирний. Кав'ярні, якщо будете робити, то, короче, ви будете товстіти. Тому що там те пожирав. Це дуже опасна робота. І оце я зараз лежу і думаю, так, болять ноги, все. Але, якщо в мене зайва вага почне рости, то вона мене теж буде задавлювати. Тут, короче, а не їсти я не можу, тому що хочеться їсти. Тому треба якось втягнутись. Все одно у мене вже стопи давно болять після тої роботи першої польської. Там п'яточні шпори. Роби на кухні, болять ноги, отікають і пережираєш. Ну, даже як не їси, все равно товстеш, тому що там жир у воздухі. Я ж кажу, що ну, вентиляція не хороша. Мені здається, що від того жира теж товстіють. Хоча ж, звісно, я там їм. І мало движень. І там теж стоїш цілий день, голову накладів, і оце та затилочна зона теж страдає. Куди не ткні, щось де страдає. Тут просто треба нормальний велосипед, ровер і менше годин. Не фігачить по 6 часов. Тому що це капець, може жаба цици дати. Як хтось сказав, бабушка чи хто. Все замоталось так хорошо, тепленько. Таблетка вже діє. Воду теплу поставила, п'ю по чуть-чуть. Отпіваюсь. Зуби ще не поставила. Зараз з мене 6300 тільки. Шух! Зараз за квартиру 1400, 6300 за зуби. Туди-сюди. Так і живемо. Ну, хочеться ж зуби, хочеться ж виглядати як людина, а не як бабка. Похудеть хочеться. Воно ж щезає вес. Так ганять на велике. Когда идти в тот магазин, что мне делали велосипед, опять принести, он сказал, что вы сделали? Он поломался. Делайте опять. И взять у них в рассрочку, там можно за 3000 нормальный велик, который будет и на горку, и под горку. Короче, и замок до него надо. Все надо. Вот так вот. Вот дивлюсь там этот мужчина путешествуя по реке. Думаю, о, одиночный поход там по реке Часовая, Чикома. Ну, короче, думаю, о, то человеку
Лодку купив, собаку в напарники погнав. Они вот то, короче, те все хочется похудеть. Там тоже похудеешь. Но самой страшно. С кем-то можно. Доброго ранку. Ну що, жива, цілу ніч потіла. Вчора була температура 37,4. Фізичне дуже змучення. Серце калатало якийсь час, поки не змогла якось зорієнтуватися, заснути. Ну, зараз наче нічого. Більш-менш, але 900 грам зникло, тому ясно, що важко. Все зібрала, все, що два рази зміняла вночі рубашку, бо була мокра просто. Все згребла, все в пралку. Добре, що пралка є. Коротше, не знаю. Сьогодні в мене велика нема, в мене є зміна. Якщо на фірмі дадуть велосипед, значить поїду. Не знаю, поки що нічого не відповідають. Може, зайняті. Якщо не відповідь не прийшли, прийдеться туди їхати з рюкзаком. Ну, щоб не було так, що це прогул. Бо в другу ні, в останню минуту скажуть: приїжджай в 11, а мені їхати годину до того офісу автобусом. Так що такі справи. Я глянула своє відео вчорашнє, боже, яка я червона. Але на ніч я намазалась кремом отим із рози, трояндою, отаким. Він для рук, але я на ніч намазала так кремом. І я ж кажу, що вночі я потіла, потіла. Це, звісно, жесть. І так вирубала, що рука мліла. Коротше, це страшне. Але від мене не залежало, бо куди заказ. Коротше, куди погнала, туди поїхала. Якби був кращий велик, не було б так важко. Але не хочеться лежати, хочеться рухати, хочеться двігатися, рухати своїми частинами тіла, розминатися. Нема такого, що лежав. Хочеться відпочити, так, може б сьогодні не хотілося б їхати нікуди, але не так, що пасивно. Бо після такого активного трибу, то пасивно лежати, це, звісно, було б дивно. Треба щось іще купити поїсти, бо потім вихідні будуть, а у мене нічого вже нема. Ось так.